Всім привіт! Мене звати Андрій Болілий, ви на каналі Andrew Drive, і сьогодні я вам розповім про продовження свого проєкту Ford Scorpio 90-го року випуску. І так, за цей період сталося з ним дуже багато приколів, так скажемо. Було декілька ДТП, також були поломки, які я вам розкажу в цьому відео. І так, перше ДТП було в мене в Борисполі. Один нехороший, так скажемо, чоловік вклепав мені в бочину. Задів бампер задній і втік. В ітогі ми так і не знайшли. Далі, наступне ДТП було зимою. Це було дуже, так сказати, епічне ДТП з моїм оператором Владиславом і ще пару моїх друзів. Ми їхали додому. Я повертаюся на свою вулицю, мене занесло, і я бочиною влітаю в дерево. І мінус вийшло крило. Також бокове зеркало, ой, не зеркало, скло, вибачаюсь. От. Ну і звісно, я розумію, що вже треба машину просто вже варити, відновлювати. Поїхав я до зварювальника, домовився з ним про поварку, і ми з ним вирішили, що 500 вічно зелених ми її зробимо. І так, після цього всього я вже почав збирати суму, майже вже все хватило. Розбирався вже її розбирати два варки. І тут в країні сталася, самі знаєте що, неприємна ситуація. Це війна. Також що хотів додати. Я зрозумів, що зараз з автомобілем поки що знову буде на паузі. І тут приїжджаю я в магазин. Виїжджала газелька, яка привозить хліб. І тут влітає мені, виходить, капот. Як ви бачите, капот уже під заміну. Салон до поварки. Ось такі у нас проблеми є. Це все буде варитись. Йдемо далі. З цієї сторони. Ось так і ми бачимо. Розібрали салон. Потолок. Це все буде шумитися потім. От. Такі проблеми. І так, дивимося з цієї сторони. Ви бачите, тут вже все змивше. Їздив, як кажуть, до останнього. Завтра веземо на поварку. Точніше, не післязавтра. Ось таке ми бачимо. От, будуть варитися пороги, крила. Там біля дверей проблеми ще є. Ось уражене місце, це найбільше проблеми. Також в мене є двері. Не знаю, чи буде потрібно їх ставити чи ні. Це мені подарували їх, бо знаю, що буде відновлювати Ford. Тож заберу їх, а там вже будемо дивитись далі. Продовжувати проєкт. Так, автомобіль привіз на поварку. Очікуємо. Вже як заберу, покажу вам результат. Так, в общем, все, проварений порог. Раз. Тут уже витягнуто два. Приварить арку. Забудь усилитель. Це воно вирівнюється. Так що ця сторона виходить вже. Не знаю, якось так. Тут я понімав. Тепер ця сторона. Водительська. Тут у нас вже проварено.
вже відпадати не потрібно. Тут порог уже приварений, осталась тоже арка задняя. Задняя арка варяется, потом зад уже. Всім привіт! Ви на каналі Andy Drive. І сьогодні вам покажу, як я зашумив віброізоляцією фірми STP Profi. Арки задні, а також багажні. А потім кришу. Ось криша. Також спереді. Катався валіком. Тому зараз ми можемо побачити різницю. Зашумлено і без шумки. Різниця є. Так, зараз займаємось закаткою полу віброізоляцією 3 мм. Фірма більш-менш така ноунейм, взята на базарі. От. Будемо шумити і покажу результат. Ось встановлюємо камеру заднього виду. Поробив дірку. Також поробив дірку в пластиковій бленді і вже поставив її. Залишилось протягнути оці провода через оцю дірку, потім будемо проводити їх до заднього ходу, а також проводити до магнітоли, яка потім буде там на 2 діна з екраном, і там уже підключу всю цю систему. Так, камера встановлена. Приблизно так виглядає все. Залишилось потім підключити. І тоді вже побачимо повний результат. Ось на даний момент зашумлюю дверку. Шумоізоляція 3 мм. Купив на базарі фірми невідомої. Тому ми дивимося різницю. Так, зашумлена дверка, а так не зашумлена. Різниця замітна. Всім привіт, ви на каналі Andy Drive. І я вам хочу розповісти про свій проєкт For Scorpio Neman. От. Як я вам розповідав в попередніх відео, я вам говорив, що планую автомобіль вести на поварку. От. Вже, як ви бачите, автомобіль поварений. Поварив я пороги. Також оператор візьміть крупним планом. Також отут було все згнивше. Це ми все переробили. Осталось тільки приклеїти резинку і все буде good. Далі, що ще варив? Також варились у нас арки. Арки поварені. Ну, так скажемо, нормально. Дехто каже, що неправильно були зварені, так як воно по-українськи не знаю, як нахльост наварений сам елемент. От. Кажуть, треба встиг варити, ну, зробили нахльост. Далі. Далі тут під оцім була теж дірка, під, там не видно. В общем, під стопом, оце де ця кромка, була ту дірка, я там внутрі. Я вам фото потім покажу. Далі ми проварили тут, ось, як бачите, елементи, де були ці дірки, ми все тут залатали. Ну, не дивіться на багажник, це все буде в процесі робитись. Далі, в мене ж випадав бак, я зробив кріплення, знайшов з трактора це місце. Там я вам зараз покажу. От, як бачите, лента, оця, що тримає бак, взята із більш цього, з якогось грузовика або трактора. Далі. Ось дивіться, також тут арка була проварена, досить непогано зроблена.
Так, залишилось у мене взагалі це поміняти капот, тому що він в мене, як бачите, газелька заїхала дуже гарно. От. Далі потрібно поміняти мастило, хочу також зробити підвіску. І також, звісно, в першу чергу це треба покрасити всю машину. Пофарбувати всю машину мені сказала десь 1000-1200 доларів. Тому буду я збирати. Також хочу вам сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і далі буде ще цікавіше. Дякую.